Цей півкілограмовий короб навіть не підозрює, яку відіграв роль у змаганнях, бо саме ця рибина виявилася найбільшим трофеєм у майже півсотні учасників, які рибалили від ранішньої зорі всього 2 години, та й ті під проливним дощем. Сьогодні трохи погода підвела, то малий улов був. Тим щасливішим почувається переможець Віктор, давній і затятий тутешній рибалка. Я зловив короба пів кіла, 495 грам. Ловили другі учасники, то там менші. Та й цього короба переможець також випустить. Такі умови змагань зі спортивної риболовлі. Вони проводилися вперше на цій місцині та на цій водоймі, яку заледве відвоювали в орендаря, впливового в районі посадовця, який місцевим рибалкам дозволяв посидіти з водилищем на ставку лише за гроші. А охорона вигонила з берега навіть сільських дітлахів, таких як Назар та ще менших. Коли ти навчився рибалити? Ще в 5 років. І що, в 5 років ти вже ходив на рибалку з вудкою? Да. І щось ловив вже? Да. А що, не пам'ятаєш першу рибу? Карасі. Ну, величенькі карасі, десь такі голови. Сьогодні Назар у числі призерів поряд із дорослими рибалками. Його улов незвичайний. Хлопець зловив на вудку 60-грамового рака. Він щупальцями взявся за гачка. Відколи громада на чолі з сільським головою виграла війну за право володіти водоймою, рибалки створили кооператив, роблять внески для зариблення озера та щоночі чергують на березі, чатуючи на заїжджих браконьєрів сітками. В нас такий договір, що кожен учасник цієї громади може перевірити любого по рибі чи я. Кожен має право однакове. Ну, які ми люди деякі назначаємо на чергування, і кожну ніч чергує у нас по 3 чоловіки. До перших змагань організатори поставилися відповідально, врахували всі міжнародні правила, судили неупереджено, а рибу випускали. І захід сподобався всім учасникам. Хай і лише 4 з них отримали почесні винагороди. Світлана Поробок, Юрій Чорний із радісного Красилівського району для інформаційного випуску.